що українські сили проводять більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на східному березі Херсонської області з середини жовтня 2023 року, і що українські сили, схоже, здатні утримувати та забезпечувати свої поточні позиції на контрольованому Росією боці Дніпра. Як вважаєте, чи дійсно ворог там зараз розгублений, тому що вказують, що там була зміна командування і незрозуміла була ситуація із злагодженням, не було чітких цілей, вони не розраховували на нашу атаку саме на тих ділянках. Що там відбувається і чи дійсно ми можемо бачити найближчим часом, знаєте, динамічну картину, як буде звільнятися лівобережжя Дніпра? Ну, почнемо з того, що лівий берег Дніпра – це привіт всім, хто був дуже занепокоєний і стурбований, що українська армія вже не зможе видати і запропонувати нові тактичні напрямки оперативного рівня, які будуть успішними, і що лінія фронту являється не настільки вже очевидна ситуація, не настільки вона є статичною, як собі дехто міг уявляти. Як завжди, наша армія і наше командування зуміло вчергове здивувати і ворога, і, напевно, і українців, і союзників наших на міжнародній арені, бо ми навіть бачимо, що у міжнародному інформаційному просторі зразу зникло обговорення там клінчу чи неспроможності сил проривати одна одну, чи, умовно кажучи, якийсь паритет. Якщо виявляється, далеко паритету немає. Якщо на сході України ми успішно стримуємо і знищуємо просто в арифметичній прогресії війська, якщо брати сам південь, район Запоріжжя, ми бачимо, Запорізької області, ми бачимо, що там попри все робота, ну, дає нам результат, є певні просування. Я вже не кажу про, що і на східному напрямку є успіхи, той самий Бахмут і так багато інших моментів, чи той самий Вугледар. Ми бачимо, що і лівий берег Дніпра оживає, і оживає в найменш сприятливий час для росіян. Там багато моментів насправді. По-перше, вони просто не розраховували, що ми будемо проводити форсування Дніпра в тих умовах, що є. Вони вважали, що якщо ми і будемо активізовуватись, то на момент, там, скажімо, заберзання Дніпра, щоб активно, щоб використовуючи лід, особливо якщо Дніпро добре промерзне, а там з урахуванням того, що русло сильно зменшилось через підрив Каховського водосховища, от тоді вони думали, що ми зможемо активізуватися. Але виявилось, що не вони прорахувались. Так, звичайно, що лівий берег зараз, це не є якась там стратегічного рівня військова кампанія, але інформаційно і психологічно воно спрацювало дуже сильно. Пригадуємо цю інформацію про там ротацію переміщення, які самі росіяни оголосили. Це засвідчило, що вони навіть під цей момент не мають методичок на випадок нашого форсування Дніпра, хай і в локальних напрямках. З другої сторони, якщо й мали методички, це методички були настільки, знаєте, заховані під день X, а дехто так неграмотно спрацював, що він їх витягнув і засвітив завчасно. Звичайно, що лівий берег Дніпра для росіян – це проблема, хоча б в логістичному плані, тому що він насправді найбільш віддалений від лінії забезпечення. І лівий берег Дніпра – це пряма загроза до російського військового контингенту в Криму. І вони це прекрасно розуміють. Так, звичайно, з другої сторони, попри всю інтенсивність Росармії, вони можуть концентрувати сили тільки на локальних напрямках. Вони не мають сили і тої кількості військ, щоб задіяти її абсолютно по всій лінії там Путіна, яка там вже сягає 1500 кілометрів. Ну і плюс через дурість їхніх, будемо в лапках брати їхніх командирів, відповідальних за безпосередньо власне за Каховське водосховище, які мали провести контрольований підрив, а не отакий масовий, як вони зробили, і зараз спустити всю воду, яка мало того, що зробила екологічну катастрофу і призвела до загибелі сотні цивільних людей, але вода ще і знесла і їхні позиції. І, власне, це дало свою короткострокову перспективу для них. Але, як ми бачимо, в подальшому, крім шкоди, завданої цивільному населенню і українцям, по великому рахунку, якогось стратегічного рішення воно не надало. Окрім цього, вони десь своїми руками і звузили
лінію форсування, тобто я маю на увазі саме Дніпро, для наших збройних сил. З другої сторони, для того, щоб масово форсувати, все-таки потрібні або понтони, або, власне, те, що ми говоримо, обладнання Дніпра, щоб дало можливість пройти важкій техніці. Хоча, знову, з іншої сторони, дуже багато техніки, яка є на озброєнні в Україні, важкої, важкоброньованої, вона здатна, власне, форсувати водні перешкоди сама. Ті ж самі БТРи, танки, САУ, вони по великому рахунку спроможні форсувати водні перешкоди. Звичайно, не настільки масово і швидко, бо це все-таки стане явно і видимо ворогу, і воно буде віддаватися як ударами безпілотників, так і авіація. Але з другої сторони, ну знову ж, росіяни не зможуть скупчити масово таку кількість авіації на цьому напрямку, щоб, скажімо, плотність вогню не давала форсувати Дніпро. Бо в будь-якому випадку спрацює наша система протиповітряної оборони і буде збивання їхніх літаків. Між іншим, ми це вже маємо. Сьогодні озвучили, що один літак уже російський збитий, власне, на цьому напрямку. Ну, так що це дуже, дуже, насправді, я вам скажу, така цікава ситуація виникла, про яку навіть і військові аналітики, що є українські, що європейські, не озвучували або не звертали на це увагу. А як бачимо, є результат. Так, ну а ми звертали увагу і тішить те, що крім населеного пункту Кринки, ми зараз говоримо про те, що бої точаться біля пойми, Піщанівки і Підстепного. І головне, що ми бачимо, те, як це коментує наш ворог, і їх пабліки, їх телеграм-канали пишуть про те, що дійсно ті війська, які зосереджені там, вони не мають чітких вказівок, вони погано забезпечені, вони дезорієнтовані. Ну а саме найцікавіше те, що вони пишуть, що вони починають готувати укріплення поряд з Армянськом і Генічеськом, аби просто вберегти вхід до тимчасово окупованого півострову, розуміючи, напевно, що суходол в континентальної частини, так, Херсонщини, доведеться віддавати. І для нас це, знаєте, запитаю, ось цей плацдарм, який ми зараз відкриваємо, це нам вікно і дорога дійсно до Криму, чи нам, можливо, потрібно рухатись до Токмака, але зовсім з іншої сторони, де ворог не розраховував на наш рух? Ну, це давайте вже покладемо на наше військове командування, яке знає повністю реальну карту бойових дій, яке знає, наскільки вони володіють резервами там оперативного стратегічного рівня. І ми ж не знаємо, що в планах лівий берег Дніпра. Чи це основний напрямок для наступної операції, чи це відволікаючий. В будь-якому випадку на даному етапі успіх є, результат є і в інформаційній, і в військовій площині. Тут варто спостерігати і, власне, очікувати, ну і, напевно, чекати вже потім коментарів, власне, нашого військового керівництва. Ми з вами можемо гадати, проводити стрілки на карті. Але в будь-якому випадку, я, ви, нас двоє, ну нехай ще там п'ять людей, які можуть оцінювати відносно карти. Але ставка головнокомандувача, генеральний штаб, це, власне, сотні людей. Це люди, які займаються моделюванням, які в своє все життя присвятили штабній роботі, оперативні, стратегічні, планування операцій, командній, які мають величезний досвід на полі бою, ну, звичайно, вони краще знають і вони точно будуть визначати напрямок покроково, пометрово, покілометрово. Тому будемо очікувати, власне, подій і заявок від них, тих, кому це, хто безпосередньо за це відповідає. Я не люблю дуже вгадувати, я краще люблю працювати вже по факту. Так, ну і, власне, по факту, знаєте, росіяни нещодавно проводили рейтинг своїх генералів, і Суровікін, який, власне, і втратив Херсон, так, і потім через його помилки ми змогли рухатись на півдні, зараз посідає шосте місце у рейтингу генералів. Ну, а Теплинський, який зараз нібито керує підрозділами саме там, на Херсонщині, взагалі в рейтингу катастрофічно просідає, тому віримо, що дійсно це не ті фахівці, які
які якимось чином зможуть вплинути на ситуацію на лівобережжі. Але ви використали термін, що, можливо, відбувається сковування або стримування сил ЗСУ. Запитаю вас про інший напрямок, але про ту ж тенденцію. Знаємо, що Російська Федерація продовжила в Білорусі військові навчання, які тривають вже понад 80 тижнів. Розуміємо, що лінія з Білорусію зараз дійсно не несе ніяких загроз, але зрештою, ось це продовження тренувань. Це також спосіб стримування нашого війська на півночі, щоб ми не перекидали сили на схід і південь. Чи все-таки потенційно залишають собі можливість в зручний момент спробувати знову Київ за 3 дні? Ну, Київ за 3 дні ні, але те, що загроза дійсно існує, і те, що Путін, коли буде бачити, що він не спроможний давати собі раду, чи Путін, чи його командування на лінії фронту, білоруське військо, білоруське населення, вони обов'язково використають. Це однозначно, і, на жаль, це гірка правда. Дуже добре, що там вибудовані наші лінії оборони. З другої сторони, для росіян це буде не стільки питанням, скажімо, прориву, як просто м'ясом закидати чи провести ряд наступальних дій на цьому напрямку, щоб ми, скажімо, стратегічні резерви, я чому завжди говорю про стратегічні, бо, як правило, вони вирішують кінцеве питання на полі бою, коли особливо в контрнаступі. Вибачте. Звичайно, що їх спробують застосувати, звичайно, що це не буде вже і зараз. А оці безперервні військові навчання, вони не стільки несуть у собі завдання там натренувати військо, як стоїть завдання привити нам звикання до того, що їхні війська перебувають у постійному русі, що їхні війська постійно переміщуються, накопичуються, розсереджуються. Тобто це така спроба нагнати туману. Звичайно, що я впевнений, що розвідка працює на цьому напрямку наша, тим паче Білорусі тепер використовується як для пусків ракет. Ну і в свій час вона була і, власне, однією з точок або однією з локацій, з якої, власне, завдавався наземний удар і повітряний по Україні, власне, з використанням десанту і бронетехніки. Так що, звичайно, це треба розуміти, що там, де вони зробили раз, вони спробують повторити і другий. Знову ж, інше питання, наскільки це буде ефективно і якісно, бо сам той факт, що я впевнений, що велика кількість тих представників Вагнеру, або також ті, хто були завуальовані під Вагнер, все-таки залишилися в білоруській армії, все одно проводять навчання і підготовку їхніх військ в умовах там, в будь-якому випадку, навіть якщо не наближених до бойових, то принаймні з досвідом бойових дій. Інше питання, наскільки білоруська армія готова сама йти в бій. Якщо на початку широкомасштабного вторгнення ми знаємо, що ажіотаж був білоруській армії, і вони, як і білоруські генерали, вихованці совкової системи, також сподівалися, що їх задіють і вони отримають якусь долю свого трофею, то, звичайно, що після того, як росіян почали бити і бити масово, запал у них згас. Але тепер є інше питання, чи Путін буде хотіти рахуватися з їхньою думкою, чи їх просто не поженуть у перших рядах, скажімо, з використанням будь-яких досвідчених військ з Росії. Хай невеликій кількості, але професійних і абсолютно безпринципних. Так, пам'ятаємо, що все рівно вони також проводять свої власні навчання і постійно тримають військо в такому бойовому режимі. Але будемо спостерігати за ситуацією. У нас залишається рівно хвилина, і я хочу наостанок вас запитати такий цікавий факт, який почув від Марка Фейгіна. Ну, зараз він працює як блогер переважно, так? Раніше він був правником, але він періодично відвідує лінію фронту, спілкується з нашими військовими. І ось в одному з інтерв'ю він відзначив, що наше військо вже дійсно відповідає стандартам НАТО. І я хочу вас запитати, власне, не про зброю, не про одяг, не про, знаєте, якісь інші засоби, які ми отримаємо, а тактичний рівень. Ми дійсно вже досягли рівня НАТО? Буквально у нас є 30-40 секунд. Вище. Ми вище однозначно, тому що у нас є унікальний досвід навичок і, власне, професійної підготовки як пострадянської чи постукраїнської школи, так і країн НАТО.
ми маємо навики ведення, скажімо, бою без підтримки авіації або у меншій кількості підтримки авіації. Це те, насправді, що є базово в країнах НАТО, коли в них авіація має панувати в небі, а ми можемо проводити наступ проти переважаючих сил ворога і маючи менші втрати. Звичайно, що країни НАТО зараз беруть у нас досвід. Тут має бути взаємний обмін. Звичайно, що ми зараз дуже серйозна армія, на якою спостерігає весь світ, це не обговорюється. Навіть і наш досвід є зараз унікальний. Так, вони, можливо, технічно краще оснащені, але наше вміння вчитися, готовити, використовувати і працювати з тим, що ми маємо, це насправді багато більше значить, аніж, скажімо, просто навчені війська, яким все готове дають. Оце є величезна різниця.